У Черкасах помер 14-річний Артем Попов. Місяць тому в голову хлопчика влучила куля. Це сталося під час уроку в тирі до дитячо-юнацької спортивної школи. Відтоді Артем був у комі. Як та з чиєї вини сталася трагедія, невідомо й досі. Підліток був у Стрілецькій сам. Його тренер на кілька хвилин вийшов із зали. Одна з версій, які розглядають слідчі, необережне поводження зі зброєю. Мовляв, хлопець міг поцілити в себе сам. Та на час слідства тренера усунули з посади, нині він під домашнім арештом. Відмовило все. Помер, тому що травма несумісна з життям. Місяць дитину, по суті, протягли лікарі, медперсонал, всі, хто доглядав за ним. Дитина була на штучній вентиляції легень і до останнього моменту. Серцева діяльність підтрималась також препаратами. Боролись до кінця, до останнього. Нічого не відмінялось, тільки